Доброго раночку, любі телеглядачі. Прокидайтеся разом з нами. Ми хочемо нагадати вам, що сьогодні Всесвітній день шульги, і саме ми з Вікторією запрошуємо до нас представників, власне, які у своєму буденному житті надають перевагу саме лівій руці. І до нас на гостину ми запросили нашу колегу Олену Нечитайло. Виявилося, що вона також лівша. Доброго ранку. Доброго ранку, дівчата. Лен, скажи, будь ласка, в тебе десь генетично є люди в родині, які писали лівою рукою? Ну, вчора я запитувала тата свого, чи бабуся в мене писала ліву руку, щось ми не могли пригадати. В принципі, так, в родині в мене, ну, якщо так згадати, то нікого нема, лише єдина я, яка, в принципі, пише і все робить лівою рукою. Ну, от коли батьки твої дізналися, побачили, що от вони правші, а у них дитина лівша, як вони відреагували там? Вони засмутилися чи підтримували? Знаєте, дівчата, у нас навіть такої розмови не було. Ніхто, от я писала, все робила лівою, ніхто там не хотів навіть перевчати, щось казати. Отак сталося, як сталося, почала ходити на підготовчі, потім в школу пішла, я писала і лише лівою. Ні, було там також, давайте будемо перевчати, там всі правою пишуть. Ну, в жодному разі у нас така розмова не піднімалась, і ну, ніхто про це навіть не говорив, тому так і залишило, що я лівша і однин. В школі теж ніяких проблем з цим не виникало? В школі не виникало, лише те, що ти сиділа лише на одному ряді, під вікном або посередині, щоб ти не могла, ну, щоб ти не заважала іншій людині. Навіть зараз подругами, вже подруги всі мої знають, що якщо ми десь там йдемо кудись відпочивати, я сижу з краю, щоб я нікому не заважала своєю лівою рукою, своїм ліктем. А так, в принципі, з цим проблем ніколи не мали. Деякі звертають взагалі на це увагу, а деякі навіть ні. Ну, звичайна людина. У нас, в принципі, зараз більше людей стало, які там є лівші, вже не так перевчають. В принципі, я вже думаю, що це як буденність лівша. У твоєму оточенні є багато людей, які пишуть лівою і виконують якусь роботу? Ну, наприклад, у нас в колективі 15 осіб ось в новинах, і лише ще одна моя колега Іра Філенко, то ми з нею дві лівші, от на весь колектив. Mm-hmm. Я і вона от лівші. А так, з друзів навіть не пригадаю, ніби нікого нема, лише я. Слухай, ми з попередніми нашими гостями говорили, що там існують дослідження, так, що лівші, геніальні, відрізняються від інших. Чи помічала ти за собою таку геніальність, якось те, що ти міркуєш по-іншому, дієш по-іншому? Навіть також про це ніколи не задумувалася, собі ніколи таких якихось установок не казала. Ну, там ніби, кажеш, якась в мене інша півшара, півкут більше розвивається, але я цього не сказала. Я така звичайна людина, як і всі, тільки що в мене є, відрізняється тим, що я просто пишу, роблю, одягаюсь, фарбуюсь, ще там щось роблю лише лівою рукою. Ні, є були такі випадки, що просто ножницями, от, наприклад, щось треба вирізати, то я лише правою. Чомусь мені так зручно. А все інше я люблю лівою, ну і мені так зручніше. І всі тільки запитують, а як це лівою? У мене навіть колись дівчата там стоять і наблюдають, як ти ріжеш це лівою рукою? Мені здається, ти зараз поранишся або щось не так. От скажи, як ти цю ліву ручку, як ти можеш? Мені навіть тато інколи каже, ти як щось робиш то лівою рукою, як ти ту ліву ручку свою викручуєш? Як ти її викручуєш? Кажу, ну не знаю. Кажу, ну якось так, це природньо, це ну, від цього ніхто не застрахований. Що стосується почерку? Твій почерк відрізняється якось на фоні інших? Да, з цим у нас трішки є такі проблеми. В школі у мене одна моя найкраща подруга Яна, вона, лише вона могла розшифрувати, що я написала, як я написала. Зараз дівчата мене в редакції просять писати зйомки друкованими літерами. Адже у мене такий почерк, я його трішки нахиляю в ліву сторону, от як рука, так і нахиляю, починаю писати. Дівчата просять, Лена, пиши друкованими літерами. Бо інколи напишу, що мені потрібно їхати на маніж, а так трапляється, що потім я їду на будівельник. Або я написала там бокс, а воно там карате. Дівчата трішки, я просто, ну, пиши друкованим літером, ми розуміємо. А воно приходиться, буває інколи навіть спеціально, хочеться ще його більше закрутити, щоб більше не робили зауважень. Ну, тільки лише через це. Ну, в принципі, як на мене, він звичайний, я його можу прочитати. Там паче, що на швидку ручку, коли буває, пишеш, ну, інколи буває, сама не розбираю, признаюсь чесно. Ми знаємо, що ти спортсменка, волейболістка. Ось там у тебе були проблеми в волейболі? Ну, проблем якби то не було. Я спочатку починала тренуватися у батька свого, потім надалі він мене віддав до тренера. Я не знаю, звідки це в мене взялося. Я грала правою рукою. Я подавала, я типу, грала на позиції на подачі. Я чомусь правою рукою била. Хоча для волейболу набагато кращіше, коли ти граєш лівою. Адже твій суперник знає, підлаштовується під тебе як під праву руку, ставить блок ось перед тобою. А ти, якщо лівша, ти оминаєш цей блок. Чому в мене була права рука, для всіх це була загадка.
Я навіть не знаю, чого, звідки я це взялась, але навіть по силі, якщо там взяти, то в мене права рука сильніша в плані волейболу. Може, через те, що я найбільше користувалась, але, в принципі, все на ліву руку мене завжди припадає. Я сумку на лівій стороні ношу, я там, якщо щось беру, якийсь кульок, я все одно беру вліву. В принципі, намагаюся робити рівновагу, але те, що мені батько завжди, ну чому права? Чому ти граєш той правий? Кажу, ну я не знаю навіть чому, звідки воно все взялось. При тому, що якби я з дитинства цим починала займатися. І звідки воно взялось, ну досі для мене це теж, напевно, секрет. Так, я ось спостерігаю за тобою. Я бачу, що в тебе прикраси так на правій руці все ж таки. Да. Чомусь я ношу і години, в принципі, зазвичай не полюбляю. Так, у мене тут талісман мені батьки подарували на День спортивного журналіста. І я ношу його на правій руці, я його майже не знімаю. І ось, наприклад, така звичайна резиночка, я ношу лише на правій руці. Мені так зручніше. Я бачу, лівий так буваєш, а тут на правій, в такому найвиднішому віші. При тому, що зазвичай лівші носять на лівій руці, їм так комфортніше. Вони звикли сюди подивитися, а мені комфортніше, що тут. Лін, якщо говорити про якісь побутові речі, ось у нас була Дарина, у неї проблеми з консервами. Для неї вона не може відкривати, для неї це завжди якісь вибухи олії. У тебе є якісь побутові речі, от, щоб тобі хотілося б змінити, підлаштувати під себе? Знаєте, ні, навіть про це не задумалась. Ну, для таких речей, як дівчинка раніше розповідала, у мене є батько, він мені завжди допоможе. Я кажу, па, ну я не можу зробити. Добре, я тобі допоможу. Я, в принципі, звертаюся до нього або до мами, тому що це можна, не дай Бог, порізатись. Коли є там, звичайно, легенько можна відчинити, будь ласка. Ну, це. А так, не дай Бог, поранитись. Я вважаю, що це більш чоловіча робота відкривати концерни. Ну, знаєш, ти тільки показала відчинити, і ти це зробила правою рукою. О, можливо, дивись, ти підгляділа зі мною. Так, тобто у тебе, бачиш, все-таки є якісь моменти чергування, що ти щось робиш правою, щось лівою. Хоча ліва мені дорожча. Я зламала в першому чи в другому, не пам'ятаю, в школі я навчалася, я зламала палець на тренуванні, мізинець, мені наклали гіпс, ось десь по пів руки, і на два пальці. Був диктант, українська мова, я писала диктант українську мову правою рукою. Я уявляю, що на той момент думала моя вчителька, здається, це були молодші класи. Тому я її... Вона розшифрувала твій почерк? Ну, напевно ж розшифрувала, бо що виходив на її. Вона такою, ей, поставлю 11 балів. Дитина старалася. Старалася. Щось там робила. Ну, я пам'ятаю, що це було так довго і так якось скрупульозно. До тебе, до речі, Віка дуже гарно вийшла написати «Доброго ранку» в Черкащині. Дуже класно, як для людини, яка, ну, взагалі, я так розумію. Це була імпровізація. Лін, скажи, будь ласка, на роботі не виникає ніяких незручностей? Там мікрофон, коли тримаєш, можливо, ще якісь нюанси є? Інколи буває тримати, зазвичай бувають інтерв'ю там не 2-3 хвилини, буває довше інтерв'ю, там на 20 хвилин затягується, якщо це один герой твого сюжета. Я замітила, що в лівій руці мені тримати його легше, ніж в правій. Ну, ми ж зазвичай знаємо, що якщо оператор з правого боку, ми тримаємо руку ліву, то я намагаюся завжди до оператора, а можна я сюди стану? Він уже так, напевно, теж хтось задумується з наших хлопців, чому я зазвичай стою на цю сторону. Мені комфортніше, я собі стала, я собі розслаблена, тому що я розраховую на цю руку. В правій буває трішки складніше, ну, вона менше, може через те, що вона менше працює в мене, я не знаю. То я більше під хлопці кажу, я на ліву сторону. А вони ж треба, щоб плани, ж ви розумієте, мінялися. Я кажу, хлопці, ну, і зазвичай буває, якщо сідаю, вже знаю довге інтерв'ю, кажу, буде довге інтерв'ю, я краще сяду на інший бік. Тому що під тебе трішечки підлаштувалися. Да. Лін, ми хочемо подякувати тобі за те, що ти прокинулася так рано, завітала до нас на гостини, і ми з Вікторією для себе відкрили Америку, можна так сказати, дізналися, справді, так, що ти, виявляється, у нас лівша. Дякую вам за запрошення, гарного дня. Дякую.